Дівчата, привітики! Мене звуть Юля. Сьогодні ми з вами розберемося з дуже цікавою технікою філейною сіткою. Я покажу вам усі секретики, як читати схеми, як правильно тримати натяг нитки, де зробити повітряну петлю, а де стовпчик. Все, щоб ваша сітка була ідеальною. Але ж ви знаєте, я не люблю робити просто так, тільки повчитися і все. Тому ми одразу втілюватимо це на практиці і зв'яжемо стильну та сучасну ось таку кишеньку, яку точно захочеться носити щодня. Вона не тільки трендова, а ще й справді зручна, легка та незамінна в гардеробі. Тож готуйте ниточки, гачок і гайда в'язати разом. Дівчатка, а хто додивиться моє відео до кінця, лише для підписників мого каналу, ви побачите один, як то кажуть, секрет на мільйон. Принаймні, мені так здається, що він на мільйон, бо багато в'язальниць його приховують і навіть не розкриють під страхом смерті. Щоб зв'язати ось таку кишеньку, вам потрібно ознайомитись з технікою, яка називається філейна сітка або філейне в'язання. Вам знадобиться один моточок пряжі Люксор, Янар Люксор, і в'язала я ось таким гачком номер 2. Але на ось цей поясок вам буде потрібно ще додаткова ниточка, тому якщо ви хочете зв'язати так, як зв'язала я, то вам потрібно один моточок і ще трішечки. Розмір моєї кишеньки по ширині 15 см. За висотою 18-19 см. Все, переходимо до в'язання. Ви часто бачили, мабуть, в інтернеті ось такі схеми. Зараз я розкажу, як їх читати. Філейна сітка – це візерунок, який складається лише зі стовпчиків і повітряних петель. Але ми бачимо, що завдяки ось такому заповненню клітинок ми маємо узор, малюнок. Це як у нас на сітці вишитий малюнок. Зараз я вам розкажу, як прочитати любу схему легко і просто. У нас є пуста клітинка і є заповнена клітинка. Що таке пуста клітинка? Пуста клітинка – це у нас стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і стовпчик з одним накидом. А заповнена клітинка – це те саме, але замість двох повітряних петель ми в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Тобто, одна заповнена клітинка – це підряд 4 стовпчики з одним накидом. Секрет гарної філейної сітки заключається в тому, щоб ваші клітинки були рівненькі і не косили. Для того, щоб клітинка була рівненька, вона повинна бути майже однакова по ширині і по висоті. Для того, щоб це було так, я використовую саме патентні стовпчики. Патентні стовпчики – це майже стовпчик з одним накидом, але трішечки вищий. І завдяки цьому він ідеально підходить для філейної сітки. Ваша сіточка буде рівненька. Другий секретик – те, що ми будемо в'язати патентними стовпчиками розкол. Що це нам дає? Це попередить, що наш малюнок буде косити. Тобто ваш малюнок буде йти майже ідеально рівно. Тепер хочу окремо виділити це пряжа. Для того, щоб ваша філейна сітка чітко читалася, вам потрібна пряжа, яка не буде дуже м'якою, але й не жорсткою. Це ідеально підходить для цього бавовна. В даному випадку я буду в'язати ось такої пряжі Янар Люксор, це бавовна. Вона це мерсеризована бавовна. Якщо ви хочете більш делікатне, більш таке тоненьке, то ви можете, ось оця дуже класна бавовна, це філа віскозія. Бачите, яку вона має скрутку, як вона блищить. Завдяки цьому ваші стовпчики будуть дуже класно читатися в філейній сітці. Але в мене за малюнком ось саме така пряжа, і плюс я буду в'язати кишеньку під уже мою зв'язану припинду, тому все в одному кольорі однією ниточкою. Так, що вам треба знати? Це гачок. В філейної сітці для того, щоб
візерунок дуже гарно читався і був чіткий, вам потрібно, щоб ваші стовпчики були максимально плотненькими. Рихле в'язання не для філейної сітки. Тому, коли ви обираєте гачок, обирайте максимально, щоб ваше було в'язання плотненьке. Наприклад, от для цієї пряжі рекомендований гачок 3,5 або 4, навіть 4 мм діаметру. Я беру двійку. Для чого це? Ще раз кажу, щоб стовпчики були максимально плотненькими і щільними. Також для того, щоб сітка була гарною, вам потрібно контролювати натяжіння нитки. Зараз я вам покажу, як набрати повітряну цепочку, щоб вона була ідеальна. Ось у нас є гачок. Бачимо більш вузенький діаметр, рівненький, а ось тут іде розширення. От коли ми набираємо, якщо ви набираєте ось так, от гачок у вас тільки отут входить на початку, ви його не поглиблюєте, то ви набираєте занадто тугий і занадто звузюєте ваше в'язання. Отак, от якщо ви затягнули по цьому діаметру. Ідеально це коли добре і гарно ходить по цьому рівному краєчку ваша петелька. Якщо ось сюди вже йде, це вже у вас слабе в'язання, таке рихле і натяжіння неправильне. Тобто у вас потрібно, щоб петелька плотно облягала оцю серединку вашого гачка. Не отака була розхлябана і не отака затягнута якось тут. Щоб гачок вільно ходив по оцієї ширині. Тоді у вас будуть ідеально щільні петлі. Саме для сітки вам потрібно буде набрати ось такі тугенькі, але вільно, щоб ходили по гачку петлі. І ще трішки теорії. Зараз я вам намалюю, як формується ось отакий квадратик. Це повітряні петлі, які ми набираємо. Щоб зробити перший стовпчик, ми набираємо 3 повітряні петлі. Щоб зробити перехід, ми робимо 2 повітряні петлі. І ось в третю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Це схематично ми з вами пров'язали нашу одну клітинку. Друга клітинка, так само 2 повітряні петлі. І в третю ми пров'язуємо стовпчик наш. Це ми з вами зробили клітинки, які пусті. Як зробити повні клітинки? Для того, щоб зробити повні клітинки, замість цих 2 повітряних петель ми пров'язуємо стовпчики з одним накидом і закриваємо нашу ячейку. Ось ці 2 стовпчики замість оцих 2 повітряних петель. Ось так у нас формується наша заповнена клітинка. Але не завжди у нас малюнок рівний квадрат або рівний прямокутник. Ось як у нас в кишеньці. Я спеціально вибрала такий варіант, щоб ви одразу все вивчили в одному майстер-класі. У нас є ось такий трикутничок. Це половинка нашої клітинки. Ось вона, наша половинка клітинки. Як ми її в'яжемо? Дуже просто. Ось у нас набрана цепочка. Ми набираємо 3 повітряні петлі. Ось точно так робимо 2 петлі в сторону. Але стовпчик ми робимо, не пропускаємо 2 клітинки, а в ту саму, звідки виходить, робимо ось так стовпчик. І ось у нас є трикутничок. В наступному рядочку ми тут сформуємо повноцінну клітинку, пусту або заповнену. Дивіться далі. Тут ми робимо, наприклад, пусту клітинку. І як ми закриваємо? Ми робимо 2 повітряні петлі, в третю пров'язуємо наш стовпчик, робимо 2 повітряні петлі і в те саме місце, звідки виходив цей стовпчик, пров'язуємо ще 1 стовпчик. З цієї сторони ми робимо повітряні петлі, а з цієї сторони майже як прибавку. І з одної петлі ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом.
А тепер переходимо до останньої теоретичної частини і починаємо в'язати нашу кишеньку. Я вирішила оцей перший ряд пропустити і почну одразу з цього другого рядочку. Дивлюся, що у мене по схемі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 повних клітинок. І по боках 2 трикутничка. Скільки повітряних петель мені потрібно набрати для першого ряду? Я беру кількість петель, помножую на 3, це 21, і додаю ще одну петельку. Тобто я буду набирати 22 повітряні петлі. Починаємо в'язання. Так, я набрала 22 повітряні петлі. Тепер будемо формувати ось цей пустий трикутничок, як у нас на малюнку. Для цього я набираю 3 петлі підйому і 2 петлі в сторону. Тобто всього 5 петельок. 1, 2, 3, 4, 5. Роблю накид і вколююсь сюди. В шосту це вже петельку. Далі я в'яжу не звичайними стовпчиками, а патентними, для того, щоб стовпчик був вищий. Звичайний стовпчик ми пров'язуємо 2 петлі одразу і ще 2 петлі. Тут ми робимо трішечки інакше. Ми пров'язуємо першу петельку, потім пров'язуємо 2 петельки і 2 петельки. Тобто у нас на 1 друг більше, і завдяки цьому наш стовпчик трішечки вище. Далі дивимось за схемою. У нас 3 пусті клітинки. Робимо 2 повітряні петлі, накид, пропускаємо 2 повітряні петлі, в третю вколюємось і в'яжемо наш патентний стовпчик. Першу петельку пров'язали, 2 разом і 2 разом. Ось у нас перша повноцінна клітинка. Робимо ще 2 таких. 2 повітряні петлі, в третю вколюємось і в'яжемо патентний стовпчик. І остання клітинка пуста. Пров'язали. Далі дивимося, що у нас заповнена клітинка. Дивимось на схему, тобто замість 2 повітряних петель пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. В'яжемо в кожну наступну петельку. Перший пров'язали, другий пров'язали і пров'язуємо, закриваємо нашу ячейку. Тобто одразу ми пров'язали 4 стовпчики. І далі так само в'яжемо 3 пустих клітинки. 2 повітряні петлі і стовпчик патентний. 2 повітряні петлі і патентний стовпчик. 2 повітряні петлі і в останню петельку пров'язуємо наш патентний стовпчик. Пров'язали і в'яжемо ось такий трикутничок. Для цього ми пров'язуємо 2 повітряні петлі і в те саме місце, звідки виходив наш перший стовпчик, пров'язуємо ще 1 стовпчик. Так, ми зробили з вами перший рядок. Дивимось другий рядок. Так як ми в'яжемо не по колу, а поворотними рядами, то ось ми пров'язали ось так за малюнком, тепер ось так за малюночком ми пров'язали. Тепер ми будемо в зворотньому напрямку в'язати. У нас симетричний малюнок, але малюнки бувають різні, тому враховуйте, що тепер ваш другий ряд буде починатися, ось починався перший ряд, з цієї сторони буде починатися другий ряд. Ми бачимо, що нам потрібно зробити пустий трикутничок. Робимо 3 петлі підйому, 2 петлі для повороту, якось ми тут за малюнком дивимось, повертаємо, робимо накид і ось пров'язуємо в те саме місце, де виходив закінчувався наш стовпчик, патентний стовпчик пров'язуємо.
У другому рядочку ми будемо вже в'язати, ми повернули наше в'язання не просто патентними стовпчиками, а стовпчиками в розкол. Що ми для цього робимо? Дивимось, у нас 3 заповнені клітинки. В'яжемо. Робимо 2 повітряні петлі, накид. Якщо б ми в'язали звичайним з вами способом, то ми б подали гачок просто під 2 оці шляпки нашого стовпчика попереднього, минулого ряду. Але ми будемо в'язувати прямо всерединку шапочки. Ось бачите, в нас іде ось така перемичка, прямо під нього. І прямо ось у нас, якщо ми бачимо, між ось цими ніжечками вийшов гачочок. Ми просто прокололи наш стовпчик симетрично пополам. Тепер завдяки цьому у нас не буде зміщуватись праворуч або ліворуч, не коситиме наше в'язання. І стандартно пров'язуємо патентний стовпчик. Зробили першу клітинку. Далі 2 повітряні петлі. І отак само, прямо в центр шляпки, розкололи стовпчик, пров'язуємо наступний стовпчик. Друга клітинка готова. І в наступну в'яжемо третій, в розкол в'яжемо. Далі ми дивимося, що у нас за малюнком іде 3 заповнені клітинки. Так ми і робимо, тобто оцю клітинку заповнюємо, оцю клітинку і оцю ми в'яжемо стовпчиками з одним накидом. Я в'яжу під арочку 2 патентних стовпчика, під арочку. І пров'язую ось сюди, в ці 4 клітинки, 4 стовпчики, розколюючи кожен під розкол, не за шляпку. Це ми зв'язали з вами другу клітинку. І заповнюємо третю, пров'язуємо під арочку 2 стовпчики. І в стовпчик пров'язуємо останній стовпчик. Так ми з вами зв'язали 3 заповнені клітинки. Ось так це виглядає. Далі ми бачимо, що за малюнком у нас 3 пусті. Так і в'яжемо. Робимо 2 повітряні петлі в наступний стовпчик. Пров'язуємо першу пусту клітинку, другу пусту клітинку. І пров'язуємо, пропускаємо, у нас тут куточок був, тут 2 повітряні петлі. Ось в третю петельку ми пров'язуємо нашу клітинку. Це лише клітинка у нас ось ця. І тепер робимо ще ось цей за малюночком куточок. Для цього робимо 2 повітряні петлі. І в місце, де виходив стовпчик, туди ж пров'язуємо ще 1 стовпчик з одним накидом патентний. Ось у нас так іде розширення по краях. Далі, це ми цей рядок другий пров'язали. І в'яжемо третій ряд. Другий у нас був в цьому напрямку, третій буде в зворотньому. Що ми бачимо в третьому рядочку? Так само куточок наш, трикутничок. В'яжемо 3 петельки підйому, 2 повітряні петлі, повертаємо в'язання, накид і в це саме місце в розкол під шляпку в'яжемо наш стовпчик патентний з одним накидом. Зв'язали. Далі дивимося, що у нас за малюнком 3 пусті клітинки. В'яжемо 3 пусті клітинки. 2 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. 2 повітряні петлі, в розкол, стовпчик з одним накидом. 2 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Що ми бачимо далі? 2 клітинки заповнені. Ось перша клітинка, ось друга клітинка.
Заповнюємо першу клітинку, пров'язуємо під арочку 2 стовпчики з одним накидом, замикаємо клітинку. Це була перша клітинка. Далі в'яжемо 2 стовпчики, і третім замикаємо клітинку. Далі в нас пуста клітинка. В'яжемо 2 повітряні петлі, пропускаємо перший стовпчик, другий і в третій в розкол. В'яжемо стовпчик, це пуста була клітинка. І далі в'яжемо ще 2 заповнені. Тобто зараз заповняємо 2 стовпчики. Закриваємо клітинку. Далі під арочку 2 стовпчики. Закриваємо клітинку. І далі за схемою 3 пусті клітинки і трикутничок. В'яжемо пусту клітинку, робимо 2 повітряні петлі, вколюємось і в'яжемо другу, 2 повітряні петлі, стовпчик, третю пусту клітинку, в третю повітряну петлю вколюємось і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Це ми зробили лише третю клітинку, у нас ще є трикутничок. Для цього робимо 2 повітряні петлі, накид, і в те саме місце, де виходив наш стовпчик, в'яжемо ще один патентний стовпчик з одним накидом. Ось таке розширення у нас виходить акуратно. Ми пров'язали 3-й рядочок. Зараз ми з вами зв'яжемо 4-й рядочок в зворотньому напрямку. Робимо трикутничок пустий, 3 повітряні петлі, 2 петлі, щоб перейти в бок, накид, і в стовпчик, з якого виходять петлі, робимо стовпчик з одним накидом. Зробили. Далі у нас одразу йде заповнена клітинка. Тобто під оцю арочку ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. І в наступний пров'язуємо ще один стовпчик. Далі у нас іде 4 пусті клітинки за малюнком. Робимо 2 петлі, стовпчик. Це була перша клітинка. Далі робимо 2 петлі, стовпчик. Це в нас друга петелька. 2 петлі, стовпчик. Це в нас третя петелька. 2 петлі, пропускаємо 2 стовпчики і в третій робимо наш стовпчик. Це в нас 4-та пуста клітинка. А далі у нас іде 3 заповнені клітинки підряд. Заповнюємо першу клітинку, 2 стовпчики замість повітряних петель. Замикаємо третім першу клітинку. В'яжемо другу клітинку. 2 стовпчики під арку. Замикаємо стовпчик, вколюємось всерединку стовпчика. Третій стовпчик. Замикаємо другу клітинку. Робимо накид і в'яжемо ще 3 стовпчики. 2 стовпчики замість повітряних петель, а третім ми замикаємо нашу клітинку. І далі пров'язуємо 4 пустих клітинки. В наш стовпчик замикаємо.
2 повітряні петлі, в'яжемо другу в центр, третю клітинку, четверту клітинку в'яжемо. Далі у нас клітинка йде заповнена. Ми під арочку в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом і замикаємо нашу клітинку третім стовпчиком в третю петлю підйому. Ось так. Але це ще не все. І нам потрібно зробити ще трикутничок, нашу прибавку розширення. Робимо 2 петлі і в місце, де ми вколювали останній стовпчик, туди пров'язуємо ще один стовпчик. Ось ми пров'язали з вами останній наш рядок, де ми розширювали нашу кишеньку. І тепер ось у нас починається 5-й ряд. Далі ми не будемо робити вже розширення, це буде ширина нашої кишеньки. І починаємо просто в'язати. Цей рядочок я з вами пров'яжу разом. Далі залишу вам схемку, ви зробите собі скрін і будете за цією схемкою так само заповнювати далі рядочки. Починаємо. Перший у нас рядочок, перша клітинка заповнена. Робимо 3 петлі підйому, накид і під арочку пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. І замикаємо клітинку, вколючись в перший оцей стовпчик з одним накидом. Далі у нас іде 2 пусті клітинки. Ми пров'язуємо 2 повітряні петлі і замикаємо нашу клітинку. Перша клітинка пуста. Далі 2 повітряні петлі, вколюємося в стовпчик, в розкол робимо це. Друга пуста клітинка. Далі за малюнком дивимося, що ця клітинка йде заповнена. Тобто під арку пров'язуємо 2 стовпчики. І замикаємо нашу клітинку, вколюючись в стовпчик. Ось у нас одна клітинка, це 4 стовпчики вийшло. Далі пров'язуємо 3 пустих клітинки. 2 петлі повітряні, стовпчик робимо з одним накидом. 2 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. 2 повітряні петлі, пропускаємо 2 стовпчики і в третій вколюємось. Далі в'яжемо заповнену клітинку ось цю, тобто 2 стовпчики з одним накидом. І третім замикаємо нашу клітинку. Всього це виглядає як 4 стовпчики. Далі ми в'яжемо так само 3 пусті клітинки, робимо 2 повітряні петлі і в останній оцей стовпчик вколюємось всерединку стовпчика. 2 повітряні петлі, вколюємось всерединку стовпчика. 2 повітряні петлі, вколюємось всерединку стовпчика. Пров'язали 3 пусті клітинки. Далі дивимося, що у нас одна клітинка заповнена за малюнком. Пров'язуємо під арочку замість 2 повітряних 2 стовпчики. І вколюємось, замикаємо нашу клітинку. Далі у нас 2 пусті клітинки. Робимо 2 повітряні петлі, вколюємось сюди, в перший стовпчик ось. 2 повітряні петлі, вколюємось в останній стовпчик.
Далі, що ми дивимось? У нас іде остання клітинка заповнена. Ми робимо під оцю арочку 2 стовпчики під арочку і замикаємо нашу клітинку, вколюючись в 3-ю повітряну петлю. Все, далі у нас іде просто вверх прямокутне в'язання за нашою схемою. Ось ми пров'язали з вами 5-й рядочок. Починаємо в зворотньому напрямку в'язати 6-й рядочок. Далі тут в'яжемо так само. Бачите, у нас вже за нашим малюночком вималювався оця квіточка, скажімо так, орнамент. Обов'язково, це прям стандартно, я вам завжди рекомендую відпарювати. Коли ви відпарите, у вас все, що коситься, вирівняється, ниточка розкриється, клітинки ляжуть рівно, і малюнок буде краще виглядати. Це завжди. Навіть якщо у вас чиста кишенька, яку ви не випачкали, ви обов'язково відпарюєте. В ідеалі я завжди полотно перу, потім його на блокаторах вирівнюю, придаю їм форму, висушую, відпарюю, а потім уже зшиваю. Це в ідеалі. Якщо у вас немає часу на це, просто відпарте, а далі в'яжемо 2 однакові половинки. У мене кишеньки будуть однакові з цим орнаментом. Ми їх з вами зв'яжемо, вшиємо за потребою підклад і зробимо ручку. Далі в'яжемо за схемою цією самостійно. Так, дівчатка, ось такі 2 половинки у мене вийшли. Я пров'язала за моєю схемою і останній рядок пров'язала просто стовпчиками з одним накидом. Тепер ми будемо нашу кишеньку прив'язувати одна до одної. Обв'язувати я буду її гачком. Також я вирішила, що зроблю підклад, але це вже окрема історія. І думаю пришити замість в'язаного пояса якусь стрічку. Зараз покажу, як я робила обв'язку. Так, ось у мене закінчився рядок, останній стовпчик. Ось я складаю запаску один до одної, вколююсь в уголочок і просто поки протягую. Ось так. Далі я буду обв'язувати стовпчиками без накиду. Тобто ось просто буду братися за кінчики і в інтуїтивному порядку обв'язувати. Приблизно на один рядочок у мене буде йти десь по 2-2,5 стовпчики без накиду. Я буду дивитися так, щоб воно гарно виглядало і не було не стягнутості, ні хвильки. Ось так по всьому периметру зв'язую стовпчиками без накиду мою запасочку. Там, де у мене ось так край із косичок, я не роблю так прямо, щоб воно було широко, а проколюю косичку і ось так захватую. Слідкуйте тільки, щоб у вас малюночки отак от співпадали одна з одним. Далі ви можете обв'язку продовжувати самостійно, тут нічого складного. Ось тут, коли у нас будуть закруглення, в цих містах робіть в одному місці більше стовпчиків, для того, щоб було легеньке скруглення. Так, дівчата, я хотіла закінчити свою кишеньку тим, що пров'язати ось тут ще з однієї сторони лише 2 рядочки і нашити вишиту стрічку замість пояса. Але сьогодні всі магазини у Львові зачинені, тому не знайшла я такої стрічки, саме таку, яку я хотіла. Тому, що ми можемо зробити? Або ви самостійно просто пров'яжете зверху 2 отакі рядочки, знаходите таку стрічку, або можемо зв'язати. Перший варіант – це такий пояс, як я в'язала
в мастер-класі зв'язання припинди. Він сюди дуже буде доречний. Або зараз я вам ще покажу ось такий варіант. По-перше, зробимо обв'язку краю нашої кишеньки, для того, щоб воно не розтягувалось, бо ми будемо часто рукою ось так робити, коли залазите в кишеньку. Тому обов'язково обв'язуємо ось під оці дві кромочні петлі наших стовпчиків просто з'єднальними стовпчиками. Ось така по краєчку буде косичка. Вона дуже гарно тримає форму, це з'єднальні стовпчики, вони придадуть щільності і довговічності. Не буде розтягуватись у вас край. По всьому колу, ось під оці дві кромочні петельки, просто протягуємо з'єднальним стовпчиком. Ось така подвійна косичка у вас буде виходити. По-перше, вона непогано декорує, а по-друге, реально дуже гарно укріплює край. Так, дівчата, ось я обв'язала з двох боків по краєчку. І щоб не відривати ниточку, коли я ось тут приєдналася, я прямо тут буду в'язати тепер, у мене буде 180 повітряних петель. Я в'яжу на розмір XS, мені цього буде достатньо. Широкий пояс і довгий я робити не буду. Тобто десь приблизно з однієї сторони 60 см і з іншої. Тобто загальний об'єм буде десь близько 140 см, тому що в мене ще є об'єм моєї кишеньки. І опоясуватися прямо її не треба, тому просто ззаді планується зав'язувати її на невеличкий бантик. Тому набираємо самостійно 180 петель, обриваємо нитку в кінці і приєднуємось з іншого боку, і таку саму кількість набираємо, звідси приєдналися, в протилежну сторону набрали 180 петель, а далі нитку вже не обриваємо і будемо з того краю, з другого, в'язати наш пояс. Ось я дійшла до краєчка і просто починаю ось так прямо звідси набирати 180 петель. Петлі не розтягнуті, щоб у вас був більш щільний ваш поясок. Такі стягнуті більше. Так, дівчата, ось одну я вже зв'язала косичку. Тепер от у мене виворотня сторона. Я прийняла рішення, що це в мене виворотня сторона, бо в мене тут клеєм промазаний хвостик спрятаний, все таке. Так. Я заводжу, от у мене йде обв'язка. Я не заходжу на оцю сторону вже за обв'язку, а перед обв'язкою, ось так під петельку, чіпляюсь. Першу навіть отак от фіксую першу петлю і починаю набирати в цю сторону вже таку саму кількість, як у мене ліворуч. Тобто у мене це 180 повітряних петель. Так, дівчата, набрала я з двох боків однакову кількість повітряних петель, і тепер просто у нас буде пояс складатися з двох рядів. Я набираю дві повітряні петлі підйому і просто починаю в'язати напівстовпчиками. В кожну петельку, що це таке напівстовпчик? Я роблю накид, вколююсь, витягую. У мене 3 петлі на гачку, одразу 3 петлі разом пров'язую. Тобто це щось середнє між стовпчиком без накиду і стовпчиком з одним накидом. Накид, вколююсь в косичку, 3 петлі одночасно. І так я пров'язую по всьому периметру моєї косички. Так само ось тут я пров'язую. Я зараз дійду і покажу вам. Косичка у нас залишається попереду. Ми пров'язуємо ось за оцю задню стіночку, за оцю задню косичку, яка у нас опинилася. Далі ми робимо поворот і за задню косичку пров'язуємо другий ряд. І я вам покажу, що в мене з цього вийде. Цей рядочок пров'язуємо до кінця напівстовпчиками самостійно. Так, дівчата, ось дивіться, я пров'язала свою косичку, заповнила її стовпчиками і далі перейшла на полотно. І щоб у мене ось тут отака косичка попереду залишається. Як я це роблю? Бачите, у мене зверху йде коса і по боку йде коса.
От я в верхню за 2 кромочні петлі вколююсь і пров'язую. Одразу цей хвостик вплітаю, бачите? Ось у мене коса попереду, ось зверху. Ось у верхню за 2 кромочні петельки я вколююсь. Так. І хочу звернути вашу увагу, що у нас основний малюнок насправді буде йти з цієї сторони пояса, тому що він буде прив'язуватись отак от до вас. Тобто кишенька буде, сюди ви рукою будете залазити, а оця ось сама гарна оця косичка у нас вона буде йти з цієї сторони. Цей пояс буде з двох боків гарно виглядати, але щоб ви розуміли, що у нас лицева сторона якраз буде ось ця. Тобто зараз ми в'яжемо, можна сказати, виворотню сторону, тому що вона буде просто прилягати або до тіла, до юбки, до джинсів, до того, з чим ви будете її носити, цю кишеньку. Так, ще хочу, поки я вам в'яжу, розказати, що я планую вшити підклад. Для чого? Не для того, щоб тут нічого не випадало, тому що я не думаю, що ви будете щось таке дрібне носити, хоча хто зна. А для того, щоб оцей візерунок гарно читався. Тобто красота його, щоб на оцій сітці був гарно читабельний оцей малюночок. Але коли отак от сітка до сітки, незважаючи на те, що в мене клітинки ідеально співпадають, малюнок губиться. Тому ви або з однієї сторони пришите якусь тканинку контрастного кольору, я буду бежевого кольору, такого тілесного, або просто реально зшийте собі підкладку і вставте. Ну, принаймні мені так подобається більше. Я просто на тканині обведу ось так по периметру свою кишеньку, на підворот, на обпіковку залишу невеликий відступ, зшию краєчко, обпікую і вставлю в свою кишеньку. І по краєчку пришью. Все це я буду робити руками. А зараз самостійно дов'язуємо цей перший рядочок нашого пояса і будемо в'язати другий. Так, дівчата, і ось ми в'яжемо, ось я дов'язала свій шнурочок до кінця, повернула, і зараз вам покажу, коли я повернула, як я в'яжу. Дивіться, ось у мене з лицевої сторони, наче косичка попереду. А ззаді у мене ось верхня косичка, бачите, зверху і ось попереду. І саме в задню стінку, не під дві оці косички, а за задню ось оцю стінку косички задньої, ось задня кромочна петля, стіночка, я пров'язую на півстовпчики, просто за задню петелечку. Що мені це дає? Ось такий рельєфний візерунок на лицевій стороні. І ось так у мене виходить частинка моєї кишеньки верхня. Я більше нічого в'язати не буду, це буде останній рядок. Так, дівчата, і ось дивіться, я вже заховала в одну сторону хвостик, прийшла в другу, і ось у мене залишився останній край. І я вам ще раз показую, я вже показувала в відео, там де я в'язала припинду, цей лайфхак, але хто не бачив, тому повторюю ще раз. У мене є ось такий крафтовий клей. Я буквально на саме оцей кінчик, бачите, на цей хвостик, буквально крапельку наношу, ну, щоб у вас не було плям. Так, прямо зовсім трішечки. І цей хвостик ще раз протягую полотно. Все. І відрізаю цей хвостик, дивіться, просто під самий корішок, як то кажуть, відрізаю. Ось там всередині він приклеїться і не буде у вас оце таким, знаєте, пухнастим стирчати. Тобто все. Можете промокнути. Дивіться, я ось тут уже проклеїла, щоб ви побачили, що він, якщо його досить мало наносити, акуратно, він майже непомітний. Ось я цей хвостик ось сюди приховала. Клею дуже багато різних марок. Я не буду якийсь прямо цей бренд популяризувати. Я його взяла, тому що він просто був в наявності в магазині. Щоб його не заказувати, не чекати, просто пішов і купив. Я купила у Львові в магазині Монпасьє
ось такий крафтовий клей. Він, як то пишуть, прозорий, залишає поверхні еластичними, тобто недубовими, тому він мені підійшов. Так, дівчата, все, я завершила свою кишеньку, ладанку. Дивіться, що в мене вийшло ось отак. Ось такий плотненький укріплений, да, краєчок. Сюди ви можете нашити оцю стрічечку, вишити, воно буде так цікаво виглядати. Можете залишити як є, бо воно вже по собі дуже цікава і гарна. Подивіться, яка вона, ну, суперова. А ось обіцяний секретик на мільйон. Для того, щоб ваша кишенька була ну зовсім індивідуальна, красива, ви можете її трішки прикрасити. Замість оцього, ось тут ми проходили з'єднальними стовпчиками, просто в тон, обв'язку робили просто в тон. Є дуже класна нитка. Ви можете підібрати її в тон, можете взяти контрастну, сріблясту, золотисту, червону, рожеву, зелену, чорну, який ви акцент хочете зробити, так і робіть. Вона дуже класно блищить. За цією пряжею ганяються, я бачу в коментарях багато дівчат, але чомусь майстрині не розголошують цей секретик, що це саме за пряжа. Я вам зараз прикріплюю фото цієї пряжі. Вона не дешева, але воно того варто. Якщо ви хочете, щоб сама ця акцентна деталь стала родзинкою, то це саме те, що треба. Якщо ви ось так по краю пройдете цією ниточкою, ось такою косичкою, із з'єднувальних стовпчиків, ось тут пройдете, і по самому поясу, посерединці пройдете, або обв'яжете цією ниткою рачим шагом, наприклад, по боках, то це буде прямо топчик, родзинка, воно буде не наляписто, бо основний акцент тут уже візерунок, те, що воно зв'язано руками. Це буде така деталь, яка підкреслить вашу індивідуальність, буде привертати погляди. І я ж кажу вам, збережіть цю пряжу, бо дівчата, які в'яжуть серветки і потім обв'язують, може ви бачили, я зараз якийсь скрінчик вам прикріплю, виглядає воно просто шедеврально. Мені дуже подобається. На жаль, у мене просто немає зараз цієї пряжі, а майстер-клас я вам вже хочу виставити, щоб ви вже в'язали і були в мене, як то кажуть, передовики. Дівчата, якщо вам сподобався цей майстер-клас і він вам був корисний, ставте лайки, пишіть мені в коментарях, сподобалось вам чи ні. Можете відмічати роботи, які ви в'яжете по моїм майстер-класам, хештегом в TikTok, Instagram, Jolie. Я буду дуже приємно здивована, коли побачу ваші роботи. Мені дуже цікаво, що у вас виходить. До зустрічі в нових майстер-класах. Ще багато проєктів попереду.